Підсумуємо події 25 жовтня у вечірньому часі. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Можливості співпраці, розвиток краю, засідання виконавчого комітету, прийняті рішення, зухвалий напад, непрохані гості, врятувати від сміття, непотріб у водосховище, до зими готові, шкільні питання, роль жінки, презентація книги, нова традиція, хорова музика у замку. За добу в зоні проведення АТО 6 українських військовослужбовців зазнали поранень. Про це на брифінгу повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. За словами полковника, на Луганському напрямку спостерігається тенденція до зниження активності противника. На Донецькому обстановка навпаки загострилася. 24 жовтня у селищі Дубове Тячівського району поховали захисника України. 35-річний чоловік служив гранатометником у складі 128-ї бригади у зоні бойових дій як контрактник. 12 квітня цього року під час несення наряду біля шахти Бутівка під Донецьком ворожий снайпер поранив бійця у голову. Але хлопцю вдалося вижити, його врятували хірурги клініки імені Мечникова у Дніпрі, тож наприкінці квітня військовий повернувся додому. Але згодом поранення, отримані на війні, нагадали про себе. Почалися проблеми з кишечником. Бійця намагалися врятувати у Мукачівському госпіталі, потім він проходив реабілітацію у санаторіях. 22 жовтня серце Миколи Федоришина зупинилось. Висловлюємо співчуття рідним і близьким героям. Україна і ще 4 країни приєдналися до продовжених до 15 березня 2017 року санкцій ЄС, запроваджених у зв'язку з порушенням територіальної цілісності України. Про це йдеться у заяві високого представника ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки Федеріки Могеріні. Країни-кандидати – Чорногорія та Албанія, члени Європейської економічної зони – Ліхтенштейн та Норвегія, а також Україна – приєдналися до рішення Ради ЄС, йдеться у заяві. Зазначається, що ці держави приведуть свою політику у відповідність до цього рішення. Уряд повторно внесе проект закону про державний бюджет на 2017 рік на розгляд парламенту через 2 тижні. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Як повідомлялося, Верховна Рада 20 жовтня підтримала в цілому висновки та пропозиції народних депутатів щодо проекту про державний бюджет на 2017 рік. Кабмін розраховує на прийняття Радою проекту закону про державний бюджет на 2017 рік до 1 грудня. Гройсман закликав парламент до співпраці задля вчасного прийняття державного бюджету. Уряд запропонує конкретні пропозиції щодо реформування системи оплати праці українців. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Цитую. «Система оплати праці в Україні потребує реформування і змін. В мене немає жодного сумніву. І ми запропонуємо цей варіант. З іншого боку, треба привести до якогось логічного стандарту зарплати в держпідприємствах». Варто додати, що з 1 грудня 2016 року в уряді обіцяють на 10% підняти соціальні стандарти. Має зрости мінімальна зарплата та пенсія. Закарпатські об'єднані територіальні громади мають унікальну можливість долучитися до європейських програм. Про це йшла мова на міжнародній конференції 25 жовтня. В рамках співпраці з закордонними партнерами Закарпаття матиме можливість реалізувати проекти у всіх сферах краю, як охороні здоров'я, культурі, так і економії, екології, туризмі, бюджетній сфері і так далі. Також співпраця з країнами ЄС дає змогу залучати грантові кошти для розвитку краю. Детальніше про перспективи розвитку у сюжеті. Головні напрямки та пріоритети співпраці Закарпатської області та прикордонних регіонів сусідніх країн Європи зібрали представників міжнародних та міжрегіональних організацій. Присутнім керівникам районів, міських та сільських рад презентували можливості долучитись до різноманітних програм транскордонної співпраці. Одна із них – це програма транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» на 2014-2020 рік. Виступаючи, її представник закликав громади подавати заявки для участі в проєкті, фінансування якого складає понад 183 мільйони євро. В рамках нашої програми буде 3 конкурси. Перший вже розпочався, він триватиме рік
Наступний конкурс розпочинається в грудні 2017 року, і це буде конкурс для малобюджетних чи мікропроєктів. Це будуть проєкти від 20 до 60 тисяч євро. І третій конкурс розпочнеться в нас теж наприкінці 2018 року. Це конкурс великих таких звичайних проєктів, де теж фінансування буде до 2,5 мільйонів євро. Одним із найбільш важливих проєктів для Закарпаття, яке представлено на конференції, стало Європейське об'єднання територіального співробітництва під назвою ТЕСА. Як зазначають представники програми, унікальність її в тому, що Закарпаття завдяки Угорщині стало першою областю, яка матиме змогу отримувати кошти від грантових проєктів з фонду, передбаченого для розвитку тільки країн ЄС. А це значно більше фінансування. Мова вже не про мільйони, а про мільярди євро. Наразі ми готуємо стратегію Європейського об'єднання ТИСА, яка буде нами представлена в Брюсселі. І на основі проблем, які порушувалися у наших районах, а саме Закарпатті та Салдобош-Сатмар Березької області. Готуються дані та проектні пропозиції з тією метою, аби знайти можливості, в яких конкретно європейських програмах матиме змогу брати участь дана програма, а зрештою і Закарпатська область. Наразі вже підготували 21 проектну пропозицію від Закарпаття, яка має пройти обговорення в Брюсселі. Один з проєктів – створення лікарні, у якій би запрацювала система медичного страхування європейського зразка. Тому в нас виникли питання і ідеї щодо розвитку страхової медицини, тобто щоб ми зробили одну лікарню за кошти Європейського Союзу на території Закарпаття, повністю її реконструювали і підвели, переобладнали під вимоги західної страхової медицини для того, щоб жителі Європейського Союзу могли тут отримувати повноцінну допомогу і провести сертифікацію цієї лікарні на рівень страхової медицини. У підсумку присутні представники органів місцевого самоврядування мали нагоду особисто поспілкуватись та задати питання доповідачам. У процесі спілкування розпочати процес залучення до представлених проєктів та програм. А це, у свою чергу, як зазначили організатори конференції, дасть потужний поштовх до залучення іноземних інвестицій в область. Присвоїли назви новоствореним вулицям у кварталі малоповерхової житлової забудови, призначеної для учасників АТО, виділили матеріальну допомогу на лікування мукачівців. Вирішили питання розміщення дерев'яних будиночків у парку Перемоги. Такі рішення прийняли на засіданні Мукачівського міськвиконкому. Подробиці засідання розповість Світлана Комлєва. Рішення виконавчого комітету. В Мукачівські дитсадки зарахували 65 дітей. Керівникам ДНЗ дозволили приймати малечу згідно електронної реєстрації та заяв батьків, поданих до 21 жовтня. Розглянули на засіданні питання щодо приватизації квартир. Своє житло в будівлі колишнього гуртожитку трикотажної фабрики приватизували 65 родин. Ще 26 отримали дозвіл на приватизацію. Також члени виконкому проголосували надати матеріальну допомогу у розмірі 600 тисяч гривень на дороговартісне лікування 9 мукачівцям. Вирішили на засіданні питання розміщення збірно-розбірних будиночків у парку Перемога. Відділ архітектури та містобудування зобов'язали виготовити та видати паспорти приязки. З метою порядкування розміщення тимчасових споруд в межах парка, де в нас є павільйони розміщені для сувенірної продукції, для продукції вина. Прошу підтримати даний проект рішення з метою регулювання території, яка там розміщена згідно нової схеми розміщення техспоруд. Також на засіданні були прийняті рішення про розпорядження, прийняті міським головою між засіданнями. Більшість розпоряджень вже виконані. Про звітування керівників комунальних підприємств звідти зібрані та опубліковано проєкт рішення виконкому буде розглянуто на сесії міської ради. Залишається на контролі розпорядження про перелік суспільно-корисних робіт для відбування покарання по адміністративним стягненням. Про затвердження порядку складання та подання запитів на публічну інформацію. Про функціонування офіційного веб-сайту Мукачівської міської ради. Залишається на контролі рішення про хід виконання законодавства щодо забезпечення державних гарантій і пільгових категорій населення. Рішення про перейменування назви вулиць, провулків, площ, міста виконано частково. Не виконано пункт 2 управління міського господарства забезпечити своєчасне виготовлення та встановлення табличок перейменованих вулиць. Проголосували члени виконкому і за присвоєння назв новоствореним вулицям у кварталі малоповерхової житлової забудови, призначеної для учасників АТО. У зв'язку з проведенням робіт по рекуганню проєкту детального планування території, метою врегулювання поштових адрес кварталі малоповерхової житлової забудови в єдиній частині міста Мукачева в районі вулиці Березка-Бічна,
Прошу присвоїти новоствореним вулицям наступні назви. Вулиця Кашея Антона, вулиця Івасюка Володимира, вулиця Бокшая Йосипа, вулиця Вербицького Михайла, вулиця Йосипа Сліпого Кардинала, вулиця Старицького Михайла, вулиця Кальмана Імри, вулиця Миколичка Івана. Новий земельний масив дасть можливість виділити 228 ділянок учасникам АТО. На позачерговій сесії розглянуть рішення про розробку детального проекту планування ще на два земельні масиви. Останнім на засіданні розглянули проект рішення про затвердження порядку призначення керівника позашкільних навчальних закладів. Його обиратимуть на відкритому конкурсі, участь у якому зможе взяти кожен охочий. Під час виконання обов'язку у зоні бойових дій учасникам АТО обіцяли чимало пільг. Мова і про медичне забезпечення, і про покращення житлових умов та виділення земельних ділянок. Далі пряма мова мукачівця, учасника АТО. А от на рахунок інших пільг, які там земельні або квартирні, або які питання, то це дуже круто закручено. Якось затягуються ці всі пілі дуже затягуються. Не знаю, скільки можна чекати, як можна чекати. Можливо, потрібно чекати до тих пір, поки ми самі не відійдемо від того, але ми не відступимо. Все. Напередодні стало відомо, що у Мукачеві буде позачергова сесія 27 жовтня. Зазначається, що 4 із 5 питань порядку денного стосуються виділення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам АТО для будівництва та обслуговування житлових будинків. Як пройде сесія та чи виділять земельні ділянки учасникам АТО, розкажемо. До кінця призову строковиків залишилося трохи більше місяця. У військкоматах запевняють, що заклик йде за планом, хоча зізнаються, набрати потрібну кількість призовників. Якщо і вийде, то з великими труднощами. Повістки вручають у вузах та на підприємствах, а призовники виїжджають за кордон і всіляко намагаються уникнути служби. Всього до 30 листопада в армію повинні закликати 13 900 молодих людей. У військкоматах зазначають, що нині доводиться залучати до призову і підприємства, і навчальні заклади. До речі, на останньому засіданні депутати проголосували за основу законопроект, за яким керівники підприємств і вузів зобов'язані будуть протягом тижня повідомляти у військкомати про прийняття на роботу призовників, повинні будуть вручати їм повістки і стежити, щоб ті з'явилися у військкомат. Також неофіційно військові лікарі відзначають, що деякі призовники навіть обумовлюють себе, мовляв, наркоман. Нагадаємо, Верховна Рада має намір ввести штраф у розмірі до 2,5 тисяч гривень за вживання алкогольних напоїв військовозобов'язаними та резервістами. Непрохані гості. Працівники Виноградівського військкомату прийшли із запланованою перевіркою в Дюлянську сільську раду, та їх там не чекали. До перевірки не допустили, а далі в хід пішли вже кулаки. Як наслідок, у юриста Виноградівського військового комісаріату забій м'яких тканин та розбитий мобільний телефон. Обставини інциденту з'ясовували наші журналісти. 18 жовтня працівники Виноградівського об'єднаного військового комісаріату прийшли на заплановану планову перевірку щодо ведення військового обліку в Дюлянську сільську раду. Про свій візит завчасно повідомили листом відповідно до закону. Після того, як ми 18 жовтня прибули на перевірку в сільську раду, пізніше ми його все-таки вмовили допустити нас до перевірки і ми її приступили до проведення самої перевірки. Ми почали в нього просити, щоб він нам надав документи, які в нього є по веденню військового обліку. Він надати нам нічого не зміг, відразу сказав, що в нього інспектора військового облікового столу немає, він ні за що відповідати не хоче і не буде ні за що відповідати. Вочевидь, в сільській раді інспекції не чекали. Спершу голова села Дюла говорив про те, що перевірка незаконна. За словами працівників Виноградівського військкомату, у Дюлянській сільській раді стверджували, що перевірку вони проводять незаконно, хоча відповідне розпорядження підписав особисто голова райдержадміністрації. Із очільником Виноградівської РДА нам поспілкуватися не вдалося, у коментарі нам відмовили, посилаючись на сильну зайнятість чиновника. А після того, як доводи юриста щодо законності перевірки не спрацювали, в хід пішли кулаки. Я витягнув телефон з кишені, почав шукати йому закон. Він це побачив і відразу сказав, що я провожу відеозйомку, хоча взагалі такого нічого не було. Відразу після цього він вибив мене телефон з рук, вдарив мене кулаком по голові. Це підтвердив і свідок, начальник відділу військового обліку військкомату, який був на перевірці. Юрист, який був присутній так в складі комісії, хотів показати йому вимоги даного закону на своєму власному телефону. Він звинуватив в тому, що ми ведемо несанкціоновану відеозйомку, вибив телефон з рук, наніс йому удар в голову.
От такий у нас прикрий випадок стався. Та цим все закінчилося, були ще й погрози. Він мені сказав, що якщо я напишу заяву на нього, що він мене побив і за телефон, він напише на мене заяву зустрічну про вимагання хабара. І він знайде будь-яку кількість людей, які йому цю заяву підпишуть, що я від нього вимагав хабар. Звернувся постраждалий і до видавництва Виноградівської місцевої газети, аби розповісти про інцидент. Спершу журналісти взялися за справу, а згодом вирішили її не публікувати. Все це після погроз сільського голови, стверджують працівники військкомату. Після того, коли ми приїхали на сільську раду, я відразу його запитав, чи він знаходиться у відпустці або на лікарняному. Він мені сказав, що він не знаходиться ні там, ні там. Він виконує свої службові обов'язки. Потім, коли ми приїхали на роботу, після того, як я дав інтерв'ю у газету, мені подзвонила журналістка і сказала, що він знаходиться на лікарняному. Тобто, більше всього, я думаю, що він цей лікарняний зробив собі заднім числом. Так чи інакше, за словами військового комісара, Дюлянська сільська рада найбільш проблемна у районі. Хотілося б звернутися до голів селищних рад, щоб не повторювали помилки цього голови селищної ради, що є Дюла, бо це є неадекватний поступок з його боку. Що спонукало сільського голову до таких дій, ми так і не довідалися. 24 жовтня в понеділок у робочий час адмінбудівля була зачинена. Поспілкуватися із Дюлянським сільським головою та почути його позицію щодо конфлікту нам не вдалося, адже на робочому місці ми очільника населеного пункту не виявили, і загалом двері до сільської ради були зачиненими. Що кажуть правоохоронці з цього приводу та на якому етапі розвиток справи, нам телефоном розповів начальник слідства, заступник начальника Виноградівської поліції. Вказану подію заяву працівники поліції зареєстрували та проводять по ній подальшу перевірку згідно закону України про звернення громадян. Окрім цього, заявнику було видано направлення на проходження судово-медичної експертизи. В зв'язку з чим, що висновок експерта повинен визначити ступінь важкості отриманих тілесних ушкоджень потерпілим. Наразі проводиться перевірка при надходженні висновку спеціаліста судово-медичного про ступінь, встановлення ступені тяжкості тілесних ушкоджень. Вирішується питання про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Справу передали до суду, тож вже слуги Феміди вирішать, на чиєму боці правда. Міжнародні експерти, громадські діячі та журналісти створили комітет для боротьби з корупцією в оборонному секторі. Про це йдеться у повідомленні новоствореного Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони. Завдання комітету – аналіз і оцінка зусиль по боротьбі з корупцією в оборонному секторі, розробка рекомендацій, звітування перед українською владою і громадськістю, сприяння прозорості та зміцненню структури підзвітності. Крім того, завданням комітету є розробка стратегії оборонного комплексу на 2017-2018 роки. Пізніше цього року громадяни і військовослужбовці матимуть змогу анонімно повідомляти до комітету про корупцію. В Україні можуть спалахнути епідемії одразу двох недуг – кашлюку та кору. Такий прогноз зробив британський професор Девід Солсбері, який напередодні завітав до України. Від туберкульозу щеплена лише кожна десята дитина. Від дифтерії, правця та кашлюку – тільки 2%. Це найнижчі показники в світі. В Україні катастрофічно низький рівень вакцинації. Усе через відмови батьків і відсутність вакцин протягом декількох років. І в продовження теми. Також медики попереджають про небезпеку розповсюдження в Україні нового небезпечного штаму вірусу грипу, так званого гонконгського. Першу хвилю захворюваності лікарі очікують вже у грудні. Небезпека в тому, що вірус є новим для наших широт. Імунітету до нього в українців немає. Основними симптомами вірусу є висока температура, блювання, пронос та висип на шкірі, а також ускладнення на бронхи та легені. В зоні ризику опиняться діти до 5 років, літні люди та вагітні жінки. Медики переконані, що новий штам Гонконг почне ширитись Україною вже в грудні, а пік захворювань припаде на січень. Епідемія може тривати аж до середини квітня. Фахівці радять вакцинуватись, адже більш надійного способу уникнути хвороби просто немає. Аби вберегтись від вірусу, медики радять уникати скупчень людей, робити вологе прибирання в приміщеннях, часто мити руки. Вакцини від грипу з'являться в аптеках до кінця жовтня. Завезуть 200 тисяч доз. Лікарі також попереджають, що не слід забувати і про так званий каліфорнійський штам. Він нікуди не зник.
Помічник польського депутата вивозив бурштин і цигарки з України. Помічник депутата Сейму Польщі намагався потайки вивезти з України 2430 пачок сигарет і майже 12 кілограмів необробленого бурштину. Як повідомляє Державна прикордонна служба України, це виявили прикордонники і працівники митниці при огляді у пункті пропуску «Краківець» 24 жовтня. Автомобіль та товар, який він перевозив, вилучено. 24 жовтня прикордонники відділу ГУ та Чопського загону затримали громадянина Російської Федерації, який рухався в напрямку державного кордону України зі Словаччини. При собі у чоловіка документів, що посвідчують особу, не було. Затриманий пояснив, що він громадянин Російської Федерації, виходець із Чечні. До того ж, чоловік почав пояснювати, що нібито приїхав до одного з тутешніх сіл з метою працевлаштування. Наразі затриманого доставлено до пункту тимчасового Чопського прикордонного загону для встановлення особи, з'ясування всіх обставин та складання відповідних процесуальних документів, повідомляє прес-служба Чопського прикордонного загону. В Україні щосили стали торгувати особистими даними клієнтів банків, страхових компаній, турфірм, елітних ресторанів та бутиків. За копійки телефони клієнтів, адреси і навіть коди на апаратних стають доступні всім бажаючим. У Нацполіції підтверджують, таких випадків дедалі більше і більше. Кажуть, що вже фіксували випадки перепродажу особистих даних, але подробиць не розголошують. Юристи побоюються, що продані дані можуть потрапити в руки шахраїв або грабіжників. Щоб особисті дані не потрапили до недобросовісних, людей закликають бути уважнішими при оформленні будь-яких документів, навіть коли ви заповнюєте клієнтську картку на покупки у звичайному магазині. Найбільша штучна водойма Закарпаття потопає у смітті. Вільшанське водосховище заполонив пластик. Весь непотріб, який кидають люди, збирається у водоймі. Через це Тереблеріцька ГЕС втрачає потужності. Більше про проблему у наступному сюжеті. Тереблеріцька ГЕС – унікальний гідротехнічний об'єкт, аналогів якому на Україні немає. Народився він завдяки особливим природним умовам району. Дві річки, які розділяють гори, ріка та Теребля, течуть майже паралельно, але на різних за висотою рівнях. Тож цю особливість використали, щоб отримувати енергію. У часи будівництва гідроелектростанції створили і водосховище. Вільшанське водосховище – найбільша штучна водойма Закарпаття. Площа його водного дзеркала складає приблизно 4 тисячі квадратних метрів. Зазвичай максимальний рівень води тут спостерігається у листопаді та у березні, однак трапляються і винятки. Цього року переливи через дамбу фіксували навіть кілька разів. Бетонна споруда висотою 45 та довжиною майже 300 метрів витримує тисячі тонн води. Та окрім води, греблі затримує і цілі купи сміття. В осінні та весняні періоди досить набирається великий об'єм води і, відповідно, сама станція не в змозі спрацювати такий великий об'єм води. Відповідно, починаються переливи через греблю. За 60 років експлуатації Тереблеріцької ГЕС до максимальної точки, на щастя, перелив не піднімалися. Єдина проблема – це сміття, тому що в такі паводкові періоди буває засмічуються решітки. Відповідно, це призводить до подальшої, скажімо так, негативної експлуатації самої станції, тому що засмічуються решітки, забиваються насоси. Сміття не лише загаращує дно водойми, засмічення пластиком позначається і на роботі станції. Відходи забивають решітку водоприймача, через яку вода потрапляє на турбіну. Відтак втрачаються потужності. Збирають сміття з решітки за допомогою спеціальної машини. Для чистки цієї решітки передбачено проєктну мусорочисну машину. Ця машина опускається вниз, загрібає той весь мусор, який осідає на решітці, і витягує його до гори. Тут, відповідно, є теліжка, якою вивозиться мусор назовні і потім утилізується. Чистити решітку інколи доводиться по кілька разів на місяць. Нерідко працівники збирають до 4 кубів відходів, які згодом відправляють на утилізацію. За 5 років звідси вивезли до 13 тисяч мішків пластику. Коли рівень водосховища зменшується, то мусор, відповідно, припливає ближче до решітки і його більше затягує. Тоді, відповідно, об'єм мусору ми витягуємо більше. Щороку ГЕС виробляє енергії до 100 мільйонів кіловат. Втім, скільки років вона буде працювати на тих потужностях, що і нині невідомо. Зібрати весь непотріб зі штучного озера неможливо, а це означає, що частина пластику так і залишиться на дні водойми. Та втрачені потужності ГЕС – проблема не єдина. Якщо сміттєве питання в найближчі роки вирішити не вдасться, можна лише здогадуватись, які екологічні проблеми доведеться вирішувати нащадкам.
За період з 17 по 23 жовтня поточного року працівниками товариства «Обленерго» виявлено 81 крадіжку електроенергії. Зокрема, було складено 65 актів про порушення правил серед населення та 16 актів у юридичному секторі. Найбільше незаконного втручання в електромережі серед населення впродовж минулого тижня було виявлено у Тячівському та Міжгірському районах. При цьому найчастіше незаконно споживали електроенергію шляхом пошкодження та зриву пломб на засобі обліку, а також методом втручання в роботу засобу обліку через пошкодження. Також упродовж минулого тижня комісіями з розгляду актів про порушення правил нараховано штрафів на загальну суму 180 084 гривні, повідомляє прес-служба ПАТ «Закарпаття Обленерго». Новий метод альтернативного опалення у Білківській ЗОШ перших-третіх ступенів. Там цьогоріч обігріватимуться дровами. Більше про шкільні питання у наступному сюжеті. У Білківській загальноосвітній школі, яка є однією з найбільших шкіл в районі, цього року обігріватимуться твердопаливними котлами. Площа 4,5 тисячі квадратних метрів. На даний момент наша школа має 708 учнів, 31 клас. До цього часу наша школа обігрівалася газовим котлом. Дуже потребували все ж таки котельню на твердопаливній основі. Котельню побудували за кошти Фонду регіонального розвитку спільно із співфінансуванням відділу освіти Іршавської райдержадміністрації. Будівництво котельні було розпочато ще минулого року. За півроку її зробили. Апробацію котельня пройшла успішно. Газова котельня залишається як резерв. Переконані, альтернативне опалення є набагато економнішим. Окрім нової котельні на школі і новий дах. Довелося замінювати крівлю після градобою, який пронісся і Іршавщиною. Ви знаєте всі, що 21 червня по Західній Україні, по Закарпаттю прийшов великий градобій. І наша школа була покрита шифером і практично була знищена. І завдяки все ж таки відділу освіти були виділені кошти резервні, і нашу школу було перекрито. Їдальню, школу, спортзал, два спортзали навіть, успішно було перекрито. Відремонтували у школі і спортивний зал. Тут встановили нову підлогу, закупили інвентар. Капітальний ремонт нашого спортивного залу, який теж зараз вважається дуже-дуже зручним у використанні для проведення уроків фізкультури. В школі залишилося поміняти ще старі вікна, адже металопластикові є не в усіх приміщеннях навчального закладу. Потребує з тильної сторони, тобто ззаді, з північної сторони, ззаді школи, поміняти вікна. Це би було дуже гарно і зручно, тому що тоді би школа була вже повністю укомплектованими євровікнами. Сподіваються, що старі дерев'яні вікна, які ще залишились у школі, вдасться замінити найближчим часом. Це дасть змогу зберегти комфорт та тепло взимку для учнів. Жінки стали пити майже на рівні з чоловіками. Про це свідчать результати проведеного австралійськими вченими дослідження алкогольних пристрастей у всьому світі. Змінюються соціальні ролі чоловіків та жінок у сучасному суспільстві, і разом з ними змінюються звички. Згідно з дослідженнями, на початку 20-го століття чоловіки у два рази більше вживали спиртне, ніж жінки. Однак в 21-му столітті, як показують дослідження, більше стали пити жінки. Далі про роль жінки у Другій світовій війні. В Ужгороді презентували книгу наукових статей про те, як жінка виживала у період війни та як потерпала від сексуального насилля від своїх чоловіків та чужих. Коли для останніх була навіть біологічною зброєю. Про все детально у сюжеті журналістів М-студіо. У часи воєн та бойових дій особлива увага приділяється саме ролі чоловіка. Разом з тим, дослідники та історики забувають про жіночий досвід. А якщо і є винятки, то і вони спрощені. Згадують виключно як жертв військових обставин чи як зрадниць. По-іншому, на роль жінки подивилися історики та члени Асоціації вивчення жіночої історії. Як каже її президент Оксана Кіс, досвід слабшої половини людства невичерпний, і драматичний, і трагічний, і навіть нових можливостей. Досвід жінок і в Другій світовій війні – це дуже добре. Помітно, був дуже різним. Різні категорії жінок по-різному досвідчили війну. Одні перебували у полоні, інші залишались на окупованих територіях. Дехто був у партизанських загонах чи в національному підпіллі. Хтось опинився на примусовій праці в Німеччині, хтось був евакуйований. Жінки єврейської національності фактично були приречені на смерть.
Але у контексті жіночої історії дослідники говорять і про сексуальні насильства над жінками – і від чужих, і від своїх. Перші могли інфікувати жінок венеричними захворюваннями і використовували їх як біологічну зброю. Останні ж заради власної втіхи і часто густо навіть уникали найжорстокішого покарання. Жінки, які потрапляли в підпільні структури, будучи фактично позбавлені влади, тому що вони дуже рідко займали високі позиції в ієрархії влади, могли стати жертвами сексуальних домагань. Сексуальне насильство у юридичній практиці підпілля дуже жорстко каралося, аж до смертної кари. Однак документи показують, що чим вищий рівень в ієрархії влади займав цей аб'юзер, цей гвалтівник, цей кривдник, тим легше йому вдавалось уникнути цього покарання. Цю книгу історики почали писати ще до початку подій в Україні, до Майдану та Революції Гідності. Та, як показує час, нині ця книга особливо актуальна. Зараз прочитання цієї книги зовсім інше, і контекст зовсім інший, тому що зараз це ми, ті жінки, які в війні, це ми, ті жінки, які чекаємо своїх чоловіків, які переймаємося долею своїх дітей, це ми, ті жінки, які стаємо волонтерками, це ми, ті жінки, які намагаємося, ну там, якщо потрібно, йти до військової служби і так далі. Тобто на сьогоднішній день ця книга прочитується зовсім інакше. У книгу увійшли 20 наукових статей, і це вже її друге перевидання. Згодом вона вийде і у електронному варіанті. Презентували збірку, окрім Закарпаття, ще у майже 10 регіонах України. Українці 30 жовтня переведуть годинники на зимовий час. Традиційно стрілки на годиннику переводять о 4-й годині ранку на 1 годину назад. Таким чином українці отримають годину світлового дня вранці, але втратять його у другій половині дня. Для багатьох людей переведення годинників – невід'ємний елемент і без того депресивної осені. Однак, за словами фахівців, перехід на зимовий час організму людини пережити простіше, ніж переведення стрілок годинника на літній. Найпростіший спосіб допомогти організму адаптуватися до переходу на зимовий час – добре висипатися. Період після переведення годинників бажано лягати спати на 1,5 години раніше звичного часу на годиннику, а також по можливості проводити більше часу на свіжому повітрі і не нехтувати прогулянками перед сном. Вважається, що в цей період потрібно обмежити вживання кави, чорного чаю та алкогольних напоїв, краще замінити їх зеленим або трав'яним чаєм. Нагадаємо, Український гідрометеорологічний центр прогнозує відносно теплу зиму. Ну а 25 жовтня в Україні оголошено штормове попередження. У багатьох регіонах України очікуються пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил безпеки, особливо під час перебування на вулиці. Хорова музика лунала днями в екуменічній церкві в Мукачівському замку Паланок. Благодійний концерт хору хлопчиків та юнаків під керівництвом Володимира Волонтера став початком нової традиції у культурному житті міста. Свої творчі здобутки вихованці Мукачівської хорової школи планують представляти на розсуд поціновувачів класики раз на 2-3 місяці або ж присвячувати визначним подіям. Як виступали хористи, поділиться враженнями Ірина Ковальчук. Не дивлячись на активне творче життя хору хлопчиків та юнаків, які тиждень тому повернулися із Словаччини, де представляли Мукачево на 26-му фестивалі духовної пісні у Снині, вихованці Мукачівської хорової школи знаходять час на виступи у рідному місці. Так, цими днями перший із циклу вечірніх концертів відбувся у замку Паланок. Місце обрали не випадково. Це романтично, це дуже цікаво, це особлива атмосфера. І я сподіваюся, що наш концерт буде окрасою мистецького життя нашого славного замку Паланок. Особливість концерту – співатимуть усі вихованці Мукачівської хорової школи, а їх 55. Деякі виступатимуть вперше. Я готувався дуже ретельно, боявся не взяти якісь пісні, всі партитури проверяв, завжди переспівував собі. І завжди, взагалі, на всі концерти я ретельно готуюся. Це дуже задоволено, всі тебе хвалять, кажуть, що ти добре співаєш. Ця школа для мене як, не знаю, як і дім. Я тут виріс. Отче наш, Аве Марія, вірою та інші молитви лунали у екуменічній церкві замку Паланок. Загалом народ.
розсуд поціновувачів духовної музики представили хористи 13 творів українських авторів, серед яких Микола Леонтович, Микола Лисенко, Олександр Кошець, а також керівник Мукачівської хорової школи Володимир Волонтир. Мене захоплює, що саме хлопчики співають, тому що це така рідкість, більшу частину дівчата, а якраз хлопчачий, юнацький голос, це мене захоплює. Подобається тим, що і я, напевно, колись ходила в музичну школу, і це в мене вже йде як то говориться, від душі, в принципі, це вона може або подобатися, або ні. Шанувальник, я дуже люблю музику, а недавно ходять сюди на музику мої два внуки. І я дуже з великою задоволенням, як знала, що сьогодні буде, то всі роботи вдома лишилися, а я приїхала сюди подивитися і на них, і на всіх. Традиція благодійних концертів хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи у замку Паланок започаткована. Далі планують представляти на розсуд шанувальників кожні 2-3 місяці програми широкої різностилевої палітри. Такими були новини 25 жовтня. Дякую, що дивилися. Вже завтра у часі мова йтиме про наступне. Віджили своє, заміна вікон, на відпочинок, осінні канікули. На цьому час ставити крапку. Нехай прийдешні зміни будуть тільки радісними. Бережіть себе та тих, кого любите. На все добре.